Через значне задимлення лікарні, яке виникло внаслідок пожежі, з медзакладу евакуювали майже 200 осіб. Працівницю архіву, єдину постраждалу, госпіталізували з поверхневими опіками пальців рук. Після надання допомоги її відпустили додому. Кількох пацієнтів перевели у інші лікувальні заклади міста. 4 особи переведено в обласну дитячу лікарню, 1 особа в обласну дорослу лікарню. Всі решту пацієнти були переведені на амбулаторний прийом, тобто відпущені додому. Документація з того приміщення буде виноситись, сушитися. Ми маємо зараз, комісія має розпочати роботу, комісія створена мною для того, щоб визначити, що саме було пошкоджено, в якій мірі, для того, щоб привести це до норми. Загоряння в архіві дитячої міської лікарні виникло у вечірню пору 14 лютого. На місце події викликали рятувальників. До гасіння пожежі задіяли 7 одиниць спецтехніки та 32 людини особового складу, кажуть надзвичайники. Орієнтовна площа на момент прибуття першого пожежно-рятувального підрозділу складала 30 квадратних метрів. Складність гасіння пожежі полягала в значному задимленні приміщень лікарні. Тому керівник гасіння пожежі прийняв рішення паралельно з заходами по ліквідації полум'я провести евакуацію пацієнтів та персоналу даного лікувального закладу. Всього силами пожежно-рятувальних підрозділів було врятовано 17 дітей та 1 потерпілу на пожежі. Зараз у лікарню усувають наслідки пожежі та дезінфікують приміщення. Причину виникнення пожежі з'ясовують. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.